початок навчального року, а на подвір'ї Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату вже було гамірно. Це заклад втілював в життя унікальний проєкт «Життя без перешкод». Всі, хто стали учасниками, могли спільно долучитись до допомоги в облаштуванні арт-еко-пандуса для дітей з особливими потребами. Цікавою була ідея однієї з наших колег зробити пандус для діток з особливими потребами. В нас на сьогоднішній день немає дітей таких, але ми готові до їх прийняти, ми готові з ними співпрацювати. Тому у нас виникла ідея зробити пандус. Звичайно, коштів немає, але безвихідних ситуацій немає. Ми вирішили зробити ось такий, як ви бачите, благодійний проєкт «Життя без перешкод». За вилучені кошти ми закупимо лего. Чому лего? Тому що ось такі кольорові будуть лего, то кольоровий буде пандус. Свого роду це ще і гімнастика для стопочок. Тобто думаємо все, що було для дітей комфортно, затишно, кольорово, нестандартно. Я дуже дякую всім, хто долучився, всі, хто прийшли небайдужі підтримати наш проєкт. Це і центр сім'ї дітей та молоді, це і Далібожак Іван Степанович з дружиною долучилися. Дякую Сміла ТВ, що ви завжди поруч з нами. Я думаю, що ми разом створимо величезну, спільну, корисну справу. Благодійну акцію перетворили на справжнє дитяче свято. Тут можна було творити, розважатись та пригоститись смаколиками. На подвір'ї школи розгорнули цікаві локації. Одразу черга зібралася, щоб прикрасити себе аквагримом чи навчитись малювати хною. В результаті майстер-класів із гончарства з'явились нові скульптури у шкільному саду. Із захопленням діти долали смугу перешкод. Своєю майстерністю ділились викладачі мистецької школи із маленькими дорослими гостями свята. Найсмачнішими були локації з солодкою ватою, тістечками та прохолодними напоями. Була і оселя мольфарки, де можна було дізнатися, що готує майбутнє. Це для мистецької школи певний день відкритих дверей, коли вони змогли всім гостям свята продемонструвати різні напрямки творчості, які опановують школярі у стінах цього закладу. Наша школа, вона така креативна і дуже багато вчителів, які прагнуть показати свою роботу, роботу своїх учнів і залучити людей до більш такої творчої роботи, щоб вони прийшли додому і у свій вільний час не в гаджетах, не в телефонах, а ще щоб щось майстрували, тому що робота руками завжди вона надихає і людина стає щасливішою. Тому ми сьогодні вирішили зробити акцію, саме акцент на тому, що все робиться руками. Ну і майстер-класи, і соломоплетіння, і гончарство, і там деякі моменти є, які я для себе сьогодні сама відкрила. Я ніколи не заливала глиною форми, а сьогодні навіть спробувала. Тому це круто. Як ми ще за активний спосіб життя, то ми і зробили це вперше. У нас смуга перешкод, там, де розвивається у дітей увага під час того, як вони від маятників ховаються, і лазери. Це, тобто, щоб діти трошечки гнучкіші там показали, що вони за літо, як підросли. Тому це ж смуга перешкод сьогодні курор. Організатори унікального проєкту «Життя без перешкод» безмежно вдячні всім, хто об'єднався в цій добрій справі. Сподіваються, що вже до нового року у мистецькій школі створять середовище, яке буде комфортним для всіх, а центральний вхід буде оздоблений пандусом із кольорових цеглинок.